Вітаю у прямому ефірі на телеканалі «Віта». Програма «На часі». Мене звати Лариса Бондар. Глобальні реформи в Україні. Лікарі вже почали отримувати перші зарплати за новими принципами їх нарахування. Вчителі перших класів готуються зустрічати першачків у новій українській школі. Та чи все вдається реалізовувати без проблем? Про це і не тільки. Сьогодні ми будемо говорити із гостем нашої студії. Це голова Вінницької обласної державної адміністрації Валерій Коровій. Пане Валерію, вітаю вас. Вітаю. Але розпочнемо ми розмову із ситуації у Павлівці. Наша знімальна група лише кілька годин тому повернулася із цього населеного пункту. Я знаю, ви також там були, спілкувалися з людьми, будинки яких постраждали під час вибухів на калинівських артскладах. Для наших глядачів я хочу нагадати, що під час останньої сесії обласної ради було виділено гроші на відшкодування витрат, які люди понесли на ремонти, і сьогодні ці гроші вже роздавали людям. У нас є прямо мова сільського голови Павлівки. Давайте послухаємо, що він каже, а далі продовжимо нашу розмову. Ми обходимо ті будинки, де є в людей заявка. От ми йдемо по тих будинках. Зараз працює комісія. На вчорашній день вже 64 будинки ми таких обстежили. Цим людям також буде по процентовках так званих, чи по вартості робіт, плюс матеріали. Якщо люди не отримали кошти за ті матеріали, також будуть повернуті кошти. Отож, пане Валерію, я так розумію, мова йде про 5 мільйонів гривень. Хто і як може отримати ці гроші? Насправді, ми повинні чітко розуміти, що це лише сума коштів, тому що 35 мільйонів гривень коштів з державного бюджету, які були розподілені на ремонтні роботи, були використані до 1 січня 2018 року. На превеликий жаль, ті бюрократичні перепони, які пов'язані з недосконалим законодавством, не дало можливість нам ці кошти використати. Але про що йдеться мова на сьогоднішній день? Я дуже добре пам'ятаю цей день, коли ще по великому рахунку ми оцепили територію, ще пролітали снаряди над Павлівкою, і очі тих людей, які в силу якихось причин повертались до своїх домівок, це був шок. Це були ті люди, які бачили, що вибиті вікна, криші пошкоджені. Потрібно та мені здається, 6 чи 7 будинків було зруйновано вщент. Ті будинки то окрема тема для роботи. Ту частину роботи ми закрили. Питання в іншому. Питання в тому, що якраз оця категорія людей, які самостійно на першому етапі своєї роботи купували будівельні матеріали за свій власний кошт, ремонтували, купляли чеки. Ми їм говорили, набирайте, будь ласка, чеки для того, щоб ми профінансуємо. Тобто вони знали зарані, що ці чеки вони мають зберігати? Так. Але діюча процедура, яка надзвичайно забюрократизована, вона передбачила інший механізм, що треба обстежити, зробити дефектовочні там відомості, потім знайти підрядчика, потім погодити в 3 міністерствах і так далі, тому подібне. До речі, ми поміняли в Павлівці більше 2,5 тисяч вікон на пластикові вікна. Це те, що зроблено було попередньому 2017 році. Але у нас гостро постало питання якраз з цими категоріями людей, які самостійно ліквідовували безпосередні наслідок стихії. І в силу тих бюрократичних переповин і недосконалого законодавства вони залишилися з нічим. Саме їм. Тому для нас було принципове питання, ми знову піднімали це питання по лінії Міністерства фінансів і Міністерства регіонального розвитку, на превеликий жаль, отримали негативний висновок. Тому, будучи чесними по відношенню до людей, ми в силу того, що у нас було перевиконання обласного бюджету, ми закумулювали 5 мільйонів гривень і спрямували як субвенція безпосередньо з обласного бюджету на сільську раду, якраз в першу чергу компенсація тим людям, які тоді самі перші відгукнулись і почали ліквідовувати наслідки стихійного лиха. До речі, пане Валерію, ми маємо пряму мову людини, яка вже отримала ці гроші, які сьогодні розпочали роздавати людям. Давайте послухаємо, бо це реакція людей на ситуацію. Постраждали, да, від вибухів, в нас криша, вікна. І подав я квитанції. Я ще в листопаді подав, ну, вже, считайте, півроку, навіть більше. І мені вернули вони. Я не надіявся, що вони вже прийдуть, ну, бачите. Все-таки прийшли вони. А ще багато людей у Павлівці потребують допомоги?
Ми виділили 5 мільйонів гривень. Це компенсує порядка 80% до потреби. Решта коштів під попередні домовленості буде винайдено на районному рівні. Але ми повинні бути чесним один з одним, тому що це достатньо серйозні проблеми. Я можу сказати, що ми буквально кожен тиждень фіксуємо нові руйнування, які відбуваються внаслідок тих, тої вибухової хвилі, яка пройшлася по Калинівці. Більш... руйнуються, так? Десь так, ми бачимо, ви розумієте, це ж будинки, особливо будинки старої побудови, особливо коли мова йде дощ, і коли йде безпосередньо, ми не бачимо, що ми усуваємося, якісь виникають там тріщини і так далі, тому подібне. Є такі будинки, де була відремонтована покрівля, знову ж таки вийшли після зими, ми бачимо відповідне пошкодження. Я хотів би заспокоїти в тій частині, що ми дуже серйозно моніторимо ситуацію навколо того, що сталося. Саме найголовніше, що ті заходи, які ми розробляли в питаннях цивільної оборони, тому що ми навчали населення, як поводитись, коли виникне така ситуація, не чекати, коли хтось прийде, у них була пам'ятка, вони чудово розуміли, куди потрібно переміщатись, в якому напрямку від вибуху, де збиратись і так далі. Воно це спрацювало? Воно спрацювало, і дуже важливо, власне, є те, що якраз на нашому досвіді на сьогоднішній день опрацьовується нове законодавче поле, є доручення прем'єр-міністра з цього приводу, і це великий комплекс питань. Я вам скажу відверто, система цивільного захисту в Україні, вона надзвичайно консервативна, вона передбачає механізми швидкого ліквідування. Наприклад, відбулись вибухи, так? Нам потрібно швидко відновлювати будинки. Але хто це буде робити? Тобто ми можемо дати кошти. Мають бути бригади якісь, і повинен бути, знаєте, що їх потім важко шукати. Ви абсолютно логічно ставите питання. І тепер ці бригади, я так розумію, ви вже їх десь списки якісь складаєте? Ми спіткнулися з тою ситуацією, що для того, щоб, наприклад, відновити там кришу будинку, якщо походити по тій процедурі, це треба пройти 3-4 місяці. Ви чуєте, людина подала списки ще в листопаді місяці, так? Тому на сьогоднішній день прийнято урядове рішення, формуються загони в системі МЧС, які будуть дислоковані в різних частинах України. Це будуть спеціалізованим обладнанням, підготовленим людьми. І у випадку виникнення такого роду техногенної катастрофи, вони будуть в змозі буквально за лічені хвилини розвернутися в польових умовах, розвернути лагеря, надавати практичну допомогу людям в цій частині. Ну добре, пане Валерію, я хочу нагадати нашим глядачам, що наразі у прямому ефірі на телеканалі «Віта» ми спілкуємося із головою Вінницької обласної державної адміністрації Валерієм Коровієм. Тож, коли маєте бажання поставити своє запитання очільнику нашої області, телефонуйте. Телефон прямого ефіру наразі ви можете бачити на своїх екранах. Ну, а ми продовжуємо спілкуватися. І наразі я хочу поговорити про те, що стосується абсолютно кожного вінничанина. Абсолютно кожен із нас ще в квітні почав визначатися із своїм сімейним лікарем. І процес підписання декларації, він буде тривати до кінця року. Але, наскільки мені відомо, десь 60% людей вже підписали документи. Тож, коли так, лікарі по-новому отримали зарплату. То чи відчули медики те, що тепер гроші ходять за пацієнтом? Ви знаєте, сьогодні історичний день. Ми цього дня дуже чекали. Я спеціально взяв довідку. Я рідко коли ходжу з довідками, але це якраз той випадок, я цю довідку взяв буквально 2 години назад. І це в певній мірі дуже чітко розставляє деякі акценти. Ми над цим працювали, відверто хочу сказати, 1,5 року. І велика територія. Зрозуміло, що дуже багато залежить від органів місцевого самоврядування, тому що первинка фінансується із районного бюджету, із бюджетів міст обласного значення, а також з об'єднаних територіальних громад. То який результат цієї роботи? Дуже хочеться почути. Коли потрібно було зробити реальні кроки, сформувати не просто підписати декларації, а потрібно було перетворити лікарні в комунальні некомерційні підприємства, зареєструватись в Національній службі з питань охорони здоров'я, то на сьогоднішній день це зробили 24 громади. 23 цього не зробило. І в результаті ми сьогодні хто бачимо... Хто виграє? Той, хто зробив, чи той, хто не зробив? Так от саме цікаво, що це практичний результат того, що вибрали. Я вам просто зачитаю. Реальні, прості. На сьогоднішній день
151 сімейний лікар буде отримувати зарплату по липню, в залежності, скільки підписано декларацій, від 11 до 15 тисяч. Це саме в тих громадах, які підписали договори із Національною службою здоров'я. Лідером тут є місто Вінниця. Просто молодці. Всі 4 центри на сьогоднішній день, верніше 5 центрів, підписали, працюють і отримують зарплату. Зверніть, будь ласка, далі. Дуже один цікавий аспект. Від 14 до 18 тисяч 95 лікарів по області. Медичні сестри, які працюють з сімейними лікарями, нараховано 249 чоловік медсестрам зарплату від 6 до 9 тисяч гривень. А яка найбільша зарплата, яку отримують лікарі? Я зараз зверну увагу. 9 до 11 тисяч медсестри, 64 чоловіка. В Ямпільському районі сімейні лікарі, 6 сімейних лікарів, які виконали норматив 1800 підписано декларацій, отримують заробітну плату 22 тисячі гривень. 22 тисячі гривень, а раніше вони отримували 3,7-4 тисячі гривень. 3,7-4 тисячі. Але це дуже повчально. Одна, знаєте, у нас є один район, наприклад, Шаргородський, які політизували цей процес. Вони там постійно говорили про якісь госпітальні округи. Так от саме цікаво, як зараз депутати, які не спішили реалізовувати і входити в програму, тепер покажуть і розкажуть своєму сімейним лікарям, чому у них така мала зарплата? Чому, наприклад, Жмеренка, от Жмеренський, Ямпільський район, вони пішли вперед і будуть отримувати зарплату 15-16 тисяч гривень, а чому Шаргород, який так дуже багато говорили, залишився на рівні 3,5-4 тисячі гривень? Але от дивіться, яка є в цій ситуації, для мене незрозуміла якби ситуація, момент незрозумілий. По-дальшому, ті лікарі, які, до прикладу, сьогодні ще вчаться, аспіранти, так, або просто навчаються студенти у вишах, вони коли вже почнуть практикувати, більшість пацієнтів, так би мовити, визначиться із своїми сімейними лікарями. Як оці молоді спеціалісти потім зможуть набрати необхідну кількість собі людей, аби отримувати ось таку достойну зарплату? Я вам скажу, що більш того, ми зареєстрували два сімейних лікаря приватних, і до яких також йдуть люди, які бачать те, що вони можуть надавати якісну практичну допомогу. Якщо людина отримала сертифікат і вона є сімейним лікарем, вона може в рівній мірі приходити, працювати з людьми, і в законодавство передбачає зміну сімейного лікаря від одного до другого. Але ми зараз стикаємося з... Тобто, коли досвід в людини, і вона покаже, що вона може лікувати, до неї в будь-якому разі прийдуть люди. Знаєте, це дуже дискусійне питання, тому що насправді найбільш активні були в кампанії це молоді лікарі. Дивіться, і вони працювали з людьми адресно, а, як правило, і це спрацьовує. Дивіться, я маю прямомову людей і лікарів. Хочу, щоб ви послухали, чого очікують і люди, і лікарі від медичної реформи. Ну, а далі ми продовжимо з вами говорити. Можливо, буде кращий рівень медицини по ліках, по рецептах, так як є люди похилого віку, бабушка, наприклад, обіцяють, що будуть безкоштовні більше обширені ліки, будуть виділятися взагалі кошти на те, щоб краще було лікування. Ну, не знаю, чекаємо тільки кращого. Ми очікуємо, що все ж таки в нас буде і поліпшиться нам зарплата медпрацівникам, що ми будемо мати змогу розпоряджатись більше своїми коштами, зможемо придбати медичне обладнання необхідне. Має покращити фінансування медичної галузі, відповідно, має це якимось чином певне зацікавити і молодих спеціалістів, які будуть мати змогу йти працювати в сільську місцевість. Ми знаємо, що на сьогоднішній день ми маємо великий брак фахівців, лікарів в сільській місцевості. От такі звичайні, так, людські побажання. От повертаючись до питання селищного сільського голови, який щойно виступав, це така дуже класична там розмова на предмет того, що немає сімейних лікарів, є брак сімейного лікаря. Але як людина, який економіст, я дивлюсь на ці речі трошки, можливо, по-іншому, в нас зараз яка ситуація, ну, на прикладі. Якщо сімейний лікар на рівні, наприклад, Жмеринської центральної районної лікарні, верніше, сімейний лікар на рівні центральної первинної санітарно-медичної допомоги буде отримувати 16 тисяч гривень,
люди підуть працювати Терапевт, у такій амбулаторії. А терапевт в центральній районній лікарні 4 і буде сидіти чекати, поки до нього прийдуть, то я переконаний, що людина... Щоб люди прийшли працювати, треба, щоб були відповідні умови. Як сьогодні ситуація із обладнанням амбулаторії, із наявністю карет швидкої допомоги в тих же населених пунктах, невеличких в селах і в районах? Насправді відбулись дуже кардинальні зміни, тому що кожен сімейний лікар, щоб ми розуміли, який працює по декларуванню, він неодмінно має своє робоче місце, має свій електронний ключ, має автоматизовану систему, яка працює, і це вже створене робоче місце для сімейного лікаря. Але окрім того, ми на сьогоднішній день, до речі, це ініціатива президента України, ми працюємо по програмі сільської медицини, і вже в цьому році ми розпочнемо будівництво, нове будівництво, 14 амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Це по Вінницькій області? По Вінницькій області. Будівництво чи реконструкція тих, будівництво. Нових, абсолютно. Нове будівництво. Такого, тому, мені здається, не було не за всі роки незалежності. Тому ми в цьому напрямку рухаємося. Але на відміну від інших територій, ну, чесно вам хочу сказати, не те, що я голова обласної адміністрації. Вінницька область тут є абсолютним лідером. Тому що майже 60% підписаних декларацій. І те, що для мене є власним показово того, що ми показали, що сімейний лікар, який повірив і який працює, на сьогоднішній день отримав фінансування з Національної служби з питань охорони здоров'я і отримує реальну заробітну плату в залежності відносно того, скільки він задекларував декларацій. Той, хто не вірив і думав, що він пересиде, от, наприклад, в Вінницькому районі є центр первинної санітарної медичної допомоги. Критикують всіх, і уряд, і що їм не дають до фінансування, але уклав декларації на 36%. Вони до кінця не розуміють, що жителі, наприклад, Вінницького району... Від цього люди постраждають, їхні ж пацієнти. Ні. Чи вони просто підуть до інших вони лікарів? Вони просто перейдуть в місто Вінниця. І сімейні лікарі в місті Вінниця будуть отримувати заробітну плату. Ми повинні зрозуміти, що базовий принцип реформи в охороні здоров'я – це не фінансувати просто якусь лікарню або якийсь медичний заклад, тому що він є в конкретному районі. Пане Валерію, фінансують людину. І дуже важливо, щоб в цю реформу повірили люди. Пане Валерію, я ще хочу з вами проговорити про ще одну реформу, тому що окрім медичної реформи в Україні набирає обертів і освітня реформа. І вже з 1 вересня безпосередньо у Вінницькій області більше тисячі класів перших має бути, так, наскільки мені відомо? 1087. 1087. І от учні усіх цих класів прийдуть до нової української школи. Чи готові наші освітні заклади сьогодні їх зустріти так, як це очікується вже за новою програмою? Знаєте, ви торкаєтесь такого глибинного базового питання. Я вам хочу сказати, нам потрібно розуміти ту проблематику, з чим ми маємо справу. З 1991 року кількість дітей шкільного віку в Вінницькій області скоротилося з 245 тисяч до 160, а кількість шкіл залишилось в тому рівні, який є. Жителі міста Вінниці цього не відчувають, тому що скорочення, як правило, відбулось в сільській місцевості. І в нас за цих років політизація цього процесу призвела до того, що втрачений базовий елемент функції освіти. Я дуже часто задаю питання, яка основна мета освіти загальноосвітньої? Дати якісні конкурентні знання дитині, яка б могла бути конкурентна в цьому світі. Ми, наприклад, зараз слово «репетиторство» сприймаємо як щось таке, що ми вже до всього привикли. Ви гадаєте, що репетиторство... освітня реформа все це змінить і дасть? Але репетиторство – це те, що не дає загальноосвітня школа. І для мене просто те, що я зараз вам кажу, мені також не дуже подобається, але це факт. Я як мама вам точно можу сказати, бо у мене репетиторів 5 чи 6. Ми на протязі цього періоду загубили основну мету, по якому ми повинні йти. Тобто зараз як відбувається, що вчитель і школа
Це що? Це інструмент? Чи це дитину зробили інструментом, щоб була школа, а вчитель отримав зарплату? А базова мета – школа і вчитель. Це інструмент, щоб дитина отримала конкурентне знання. До речі, до нашої розмови телефоном приєдналася директор школи-ліцею міста Гайсин Тетяна Вдовцова. Пані Тетяно, вітаю вас. Ви нас чуєте? Так. Доброго дня або вже вечора. Наразі в прямому ефірі на телеканалі «Віта» ми спілкуємося із головою Вінницької обласної державної адміністрації Валерієм Коревієм. І от саме зараз обговоримо тему реформи освіти. Скажіть, будь ласка, ваша школа готова до змін? Ну, так, звичайно. Нова українська школа, вона вимагає сьогодні нового підходу до усвідомлення і реформування освіти. І першим кроком в нашому навчальному закладі стала відверта розмова з вчителями щодо того, хто б взяв на себе місію першопрохідця-новатора. Не скажу, що розмова була легкою, але розуміння даної ситуації, вимог реформування взяло гору і вирішення даного питання. І ми сьогодні маємо 60 заяв батьків-першокласників, сформовано 2 класи, приміщення вже відремонтували, заклад отримав набори 6 цеглинок для кожного учня та по набору лего на кожен клас. За кошти державної субвенції району отримали проєктор на школу. Тетяно, от я ще хочу запитати у Валерія Коровія, пані Валерій, скажіть, а як все ж таки зробити? Пані Тетяна зараз говорила про те, що не кожен вчитель погодився взяти на себе відповідальність і викладати в перших класах. Як сьогодні змінити свідомість вчителя, як підготувати його до нової цієї системи? Адже ми звикли, що вчителі у нас більш авторитарний, авторитетний такий стиль викладання. Ні, я дуже з великою повагою відношусь до вчителів, особливо перших класів, тому що вони закладають цеглинки. Я хочу, щоб ми просто розуміли, чому, власне, почали з перших класів. У нас українці мають унікальний такий менталітет. Вони кажуть, от вони почали з перших класів, то невже це реформа? Насправді реформа освітянська, вона не розрахована лише на один рік. Ми починаємо з перших класів, з початкової школи. Чому? Базовим елементом реформи полягає в тому, щоб дитина йшла в початкову школу за місцем свого проживання. Щоб не їздили там по Вінниці, по Гайсину і так за місцем свого проживання. Як це... Пані Тетяно, у вас так виходить в вашій школі зробити? Так, звичайно, місця підготовлені, і більша частина дітей – це ті, хто подали заяви, саме ті, хто знаходиться в мікрорайоні нашого навчального закладу. Можливо, у вас є запитання до пана Валерія Коровія, можливо, у вас є якісь проблеми або побажання, ви можете зараз це озвучити? Ви знаєте, на сьогоднішній день це, перш за все, соціальний, напевне, бар'єр, де частина суспільства або не бажає вступити в процес реформування освіти, я не кажу про надання глибокої допомоги, або просто знаходиться в сліпому очікуванні, що з того вийде. І особливо боляче це відчувати з боку батьків. Пані Валерію, що з цим робити? Дивіться, насправді дуже правильне рішення Міністерства освіти. Якраз спрямовано на батьків. От, якщо ви мене не будете перебивати, я вам просто хотів би сказати, в чому суть. Чому ми говоримо про перші класи? Ідея полягати в тому, щоб переконати батьків, полягає в тому, що всі перші класи в Україні, в Вінницькій області, 1087, вони повинні бути однакові, абсолютно однакові, незалежно, чи це в місті Вінниці, 7-й ліцей, чи це в місті Гайсині школа-ліцей, чи це школа Северинівка, чи це студентна, чи це школа Капустян. Вони повинні бути абсолютно за єдиним стандартом. З цією метою ми перерахували з державного бюджету на кожен район, на кожен перший клас 45 мільйонів гривень. Вони знають, що повинно в цьому класі бути. Ми пішли далі. Ми виділили 17 мільйонів гривень, і на сьогоднішній день ми підготовили до навчальної програми 11,5 тисяч вчителів перших класів. Зараз ми працюємо в тій частині, щоб переконати батьків,
що ну не треба бігати по Вінниці або по Гайсену. І да? Ти в цей же 17-й ліцей. Тому що дитинка вона ще не визріла. Коли ми говоримо про початкову школу, ми повинні дати абсолютно якісні знання. І це якраз спрямовано на те, щоб повернути, повірили батьки в те, що цей процес пішов. Я хочу подякувати Тетяні Вдовцовій за те, що вона була із нами. Пані Тетяно, дякую, що ви доєдналися до нашої розмови. Ну, а нашим глядачам хочу нагадати, що наразі у прямому ефірі телеканалу «Віта» ми спілкуємося із головою Вінницької обласної державної адміністрації Валерієм Коровієм. Коли ви маєте бажання поставити своє запитання до очільника області, телефонуйте, ще є час. Ну, а я з вами ще хочу поговорити про таку важливу для Вінниччини тему, як сільське господарство, адже Вінницька область, вона аграрна, і наразі для аграріїв просто гаряча пора, і у них є свої проблеми. От, пане Валерію, раніше казали, що сільське господарство, воно неприбуткове. Ну, найнеприбутковіша справа сьогодні. Це так? Абсолютно змінена ця система. Я можу вам сказати, що на сьогоднішній день аграрний бізнес – це є високорентабельне, інноваційне виробництво, яке є локомотивом економічного фактично розвитку такої області, як Вінницька, який пройшов дуже великий шлях свого розвитку. І ми взагалі переживаємо унікальний процес. Я хотів би, ну, тільки правильно мене зрозуміти, чому так, власне, відбулося. Тому що 3 роки тому назад українському уряду вдалося ліквідувати монопольки або картельні угоди, які були в українських портах і не давали селянину вирощене продавати на міжнародних ринках. Уряд забрав це все, появилась конкуренція, звичайний селянин почав продавати свою продукцію, появилась нормальна. Відповідно, і інша ціна. Появилась нова ціна конкурентна, появилася ефективність виробництва. Покивились інвестиції в організації бізнесу. Ми не говоримо на сьогоднішній день про битву за урожай. Хоча відверто хочу сказати, ми трошки цей останній особливо тиждень ми бачили, як відбуваються процеси. І ми були дуже насторожені. До речі, от останній тиждень наші аграрії намолотили 1 мільйон тонн зерна. Так? Це правда. Ми зараз можемо бачити відео жнивної кампанії. І я хочу сказати, що робота кипить, але все ж таки от погодні умови, дощі, вони трошки завадили працювати. І от питання, чи не втратиться якість цього зерна, і потім, коли воно буде зберігатися на елеваторах, чи не завадить ця вологість зайва? До того, коли пішли дощі, почали жнива, в середньому області збиралось полів порядка 10 тисяч гектарів. І тут... Особливо останній тиждень просто люди нічого не могли зробити. Зрозуміло, почались певні процеси скорочення якості. Це об'єктивний процес. Але мені сьогодні ранком поставили на стіл довідку, що робив аграрний бізнес вчора, коли перший день можна було входити. Вони обробили 26 тисяч гектарів. Гектарів безпосередньо під зерновими. І намолотили 200 тисяч тонн. Сьогодні не менше, я сьогодні зустрічався, був в лагері, де були люди з обмеженими можливостями, кажуть, ночі працюють і так далі. Пане Валерій, я ще хотіла з вами поговорити і про паї, і про те, чи буде впливати кількість врожаю на те, як будуть розраховуватися із пайовиками. Але, на жаль, час нашого ефіру вичерпаний. Я от запрошую вас ще раз прийти до цієї студії. Завжди буду рада з вами поспілкуватися і договорити про те, що ми не встигли сьогодні з вами сказати. Ну, а наразі час нашого ефіру вичерпано. Я нагадую глядачам, гостем нашої студії був голова Вінницької обласної державної адміністрації Валерій Коровій. Я дуже дякую і дуже рада бачити вас у цій студії. Ну, а глядачам телеканалу «Віта» хочу побажати лише гарного вечора. Не будьте байдужими до того, що відбувається в області, в якій ви живете. Дивіться, слухайте та аналізуйте. І хай вам щастить!